Марія звикла навчати дітей у школі історії. Проте на просвітницькому проєкті «Самовдосконалення вчителя» вона у ролі учня. Такі заходи в нашій діяльності є досить важливими. Вони дають можливість нам розвиватися і пізнавати щось нове, особливо в теперішніх моментах. На Teacher Self Upgrade залучила навіть кілька колег. У нас прийшло, так скажемо, багатенько. Всі задоволені, всім подобається і всі діляться, що багато чого нового для себе взяли. Освітні експерти розробили спеціальні тренінги для вчителів. Їх провели у стилі бізнес-конференції в торгово-розважальному комплексі «Проспект». Близько 150 освітян розмістили в одному із залів кінотеатру «Мультіплекс». Прийдіть до учнів і скажіть, от я чула, що є отака штука, але я не знаю, як це використовувати. До конференції організатори готувалися 3 місяці, опитували освітян і дізнавалися, що вчителів цікавить найбільше. З'ясувалося, що це, скажімо, дистанційне навчання у школі, лайфхаки, презентації, засоби, інноваційні технологічні засоби. Організатори вважають, урок повинен тривати настільки круто, щоб школяр отримував запал і повертався в навчальний заклад із задоволенням. Наша задача – вдохновити, підтримати вчителів на путі їх саморозвитку, для того, щоб вони змогли отримати нові компетенції і, відповідно, повисили качество образовательного процесу в школах. Після відвіданих лекцій вчителі зможуть продовжити вдосконалювати свої навички. По закінченню кожен вчитель отримає відповідний сертифікат на 6 годин підвищення кваліфікації. Цим освітяни доведуть, що готові навчати школярів по-сучасному та достойні називатися професіоналами. День працівників освіти. Будьте здорові, дорогі колеги!